різнокольорова. Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Привіт, любі п'ятикласники! Ми знову з вами зустрілися на уроці української мови. І з вами я, пані Юлія. Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення з найбільш уживаними вставними словами та сполученнями слів. Я щиро дякую за всі листи, які ви пишете мені. Один із них був таким. А як же білочки? Невже в цьому світі забули про них? Зробіть, будь ласка, телеурок про білок, написала пані Юлія з міста Одеси. Що ж, просите про білочок? То буде про білок. І разом із ними ми вивчатимемо вставні слова. Запам'ятаємо, вставними називають слова або сполучення слів, за допомогою яких виражається ставлення мовця до висловленого. Наприклад, білки безумовно полюбляють їсти горішки. Вставне слово «безумовно». На щастя, білки можуть швидко втекти від найлютішого ворога – куниці. Вставне слово «на щастя». Звертаю вашу увагу, що воно пишеться окремо. На щастя. Запам'ятаємо, вставні слова та сполучення слів не є членами речення. Ми до них не можемо поставити питання. Вставні слова ми ніяк не підкреслюємо. На письмі вставні слова та сполучення слів виділяємо комами. В усному мовленні перед вставними словами і після них робимо невелику паузу. А самі слова читаємо трохи швидше і більш низьким голосом. Запам'ятайте, які слова ніколи не бувають вставними. Навіть, майже, все-таки, мовби, особливо. Оскільки вони ніколи не бувають вставними, відповідно, ми їх не відокремлюємо комами. Подивіться на речення. Навіть білки роблять запаси на зиму. Після «навіть» не стоїть кома. Це не вставне слово. Особливо вони полюбляють їсти горіхи та жолуді. Теж після «особливо» не стоїть кома. Це не вставне слово. Існують такі групи вставних слів і сполучень слів. Перша група – це вставні слова, що виражають упевненість або ж невпевненість. Наприклад, «здається», «мабуть», «можливо», «звичайно», «безумовно», «певна річ», «певно», «видно». Наступна група – вставні слова, що виражають різні почуття – радість, жаль, тривогу тощо. На щастя, на радість, на жаль, як на біду, як навмисне, на диво. Ви пам'ятаєте, що на щастя, на радість, на жаль, на біду, на диво пишемо окремо. Вставні слова можуть вказувати на джерело повідомлення. Кажуть. За словами когось, на думку чиюсь, як відомо, по-моєму, по-твоєму. Наступна група вставних слів – це ті, що вказують на порядок викладу думок. По-перше, по-друге, до речі, отже, таким чином, нарешті, наприклад. І окрема група – це слова ввічливості. Будь ласка, вибачте. Звертаю вашу увагу, що «будь ласка» пишемо завжди окремо, як два окремі слова.
Будь ласка. Нумо практикувати. Шукати вставні слова, звертати увагу на розділові знаки і визначати групи вставних слів. І будемо ми це робити з допомогою ваших дописів. Перший допис. Мабуть, білочки полюбляють солодощі, як і діти. Ви звернули увагу, що в цьому реченні вставним є слово «мабуть». Воно стоїть на початку речення. Так? Після нього ми ставимо кому. Що виражає слово «мабуть»? Невпевненість. Зверніть увагу, що ми можемо вилучити слово «мабуть». І речення тоді звучатиме аналогічно, однак не матиме вже вашого ставлення, не матиме припущення про те, чи справді це так, чи лише здогад. Наступний допис. Біля нашої школи, уявіть, живуть білочки, написала пані Леся із Вінницької області. Вставне слово «уявіть». Воно стоїть всередині речення. З обох боків ми поставили коми. Слово «уявіть» привертає нашу увагу. Але ми його можемо вилучити. Біля нашої школи живуть білочки. Таке речення може існувати теж. На мою думку, білки – центр усього лісового всесвіту. В цьому реченні вже буде словосполучення «на мою думку». Це вставне словосполучення, яке стоїть на початку речення. Відповідно, ми ставимо кому після нього. Це вставне словосполучення вказує на джерело повідомлення. Цю білочку, здається, ми вперше побачили в лісі минулого літа. Ми назвали її Дудя. Відтоді вона стала нашою приятелькою, пише Анастасія із Львова. Здається, вставне слово, яке стоїть всередині речення, відповідно з обох боків ставимо коми. І виражає воно невпевненість. В наступному дописі я вже не виділяла вставні слова. Я пропоную вам знайти їх самостійно. Кажуть, цієї осені наш парк став справжнім раєм для білочок. Тут, безперечно, ними милуються, а ще й годують і фотографують. Тваринки, на диво, сміливо підходять до людей і беруть їжу одразу з рук. Як правило, для того, аби білочка підійшла ближче, варто взяти два горішки і постукати ними. Руді красуні, на наше щастя, миттєво реагують на звук і біжать по ласощі, пише пані Лілія з міста Луцька. Шукаємо вставні слова і словосполучення. Кажуть. Вставне слово ставимо кому після нього. І виражає воно джерело повідомлення. Безперечно. Вставне слово. З обох боків ставимо коми. І виражає воно впевненість. На диво. Вставне слово. Пам'ятаєте, що на щастя, на диво. Пишемо окремо, оскільки вставне слово всередині речення, то з обох боків ставимо коми і виражає воно емоційне ставлення. Як правило, це вставна конструкція на початку речення, тому після неї ми ставимо кому. На наше щастя, вставне словосполучення стоїть всередині речення, тож з обох боків мають стояти коми і виражає почуття або ж емоційне ставлення. Чи доводилося вам чути не білка, а вивірка? Справді, існують дві версії цього слова. Вивірка, вивірка, плига вгорі, онде праворуч за гілкою гляньте. Що вам, не видно? Та оздечки станьте, вивірка, швидше сюди школярі, писав Олександр Олесь на початку
ХХ століття. Сьогодні ж ми частіше чуємо слово «білка». Чому ж так? Можливо, вам доводилося чути не «білка», а «вивірка»? Слово «вивірка» старше за походженням. Уважають, що тваринку називали вивіркою тому, що вона вертка. Корінь «вер» означав гнути, вивертати. Мабуть, так і є. А от назва «білка» закріпилась набагато пізніше, витіснивши вивірку з активного вжитку. Власне, з'ясувати походження білки точно не вдається. Найвірогідніше – слово «білка» походить від особливого різновиду цих тваринок, які були білого кольору. Звернімо увагу на вставні слова. Називаємо їх. Можливо, виділили комою, так? Мабуть, теж вставне слово, яке виражає невпевненість. Власне, вставне слово на початку речення, тому ставимо кому після нього. І найвірогідніше, вставне слово на початку речення, кома після нього, що виражає припущення, впевненість чи невпевненість. Нумо практикувати. Прочитайте речення, знайдіть вставні слова і словосполучення, розставте розділові знаки і визначте групу вставних конструкцій. Без сумніву, білки живуть на деревах. Але є африканські білки, які пересуваються по землі і риють нори. Білки гарно стрибають. Справді, між деревами вони можуть перестрибувати 5-7 метрів. До речі, на землю білка може зістрибнути без шкоди для здоров'я і з відстані 10 метрів. Шукаємо вставні слова і розставляємо розділові знаки. Без сумніву. Вставне слово, яке виражає впевненість, тож ставимо кому після нього. Наступне вставне слово – справді. Стоїть на початку речення, після нього ставимо кому. Воно виражає впевненість. До речі, вставне слово стоїть на початку речення, після нього ми ставимо кому. І звертаю вашу увагу, що, до речі, пишемо окремо, це два різні слова. Що ж виражає, до речі? Привернення уваги. Нумо далі практикувати. На попередніх уроках ми вже зверталися з вами до книг сучасних українських авторів. Про білок існують різні книжки сучасних письменників. Звернімо вашу увагу на книгу Галини Ткачук «Білка Квасоля» та «Опівнічний пожирака». Ваше завдання – прочитати речення, знайти вставні слова і поставити необхідні розділові знаки. Можливо, це вигадка. Може, це реальна історія. Ви помітили, що в цьому реченні одразу два вставні слова. Можливо, ставимо кому. Може, теж з обох боків має виділятися комами. Вона трапилася в стародавньому Києві. Імовірно, на Подолі жила собі дівчинка на ім'я Квасоля. У цьому реченні вставне слово «імовірно», що виражає впевненість або ж невпевненість. У ті часи багато хто з киян умів перетворюватися на тварин чи птахів. Квасоля була білкулакою, бо перекидалася на білку. Напевно, усе було б чудово, якби одного дня не з'явився таємничий невловимий злодій – опівнічний пожирака. У цьому реченні є вставне слово «напевно», що виражає невпевненість.
ми ставимо кому після «напевно». Хто врятував білку квасолю? Сподіваюся, ви прочитаєте книгу і дізнаєтеся. Ставним словом в цьому реченні є «сподіваюся». Нумо підбивати підсумки. Ми з вами з'ясували, що вставними називають слова або сполучення слів, що виражають ставлення мовця до висловленого. Вставні слова та сполучення слів не є членами речення, тобто ми їх ніяк не підкреслюємо. До них не можна поставити питання. І ще одна підказка для вас, що їх можна вилучити. На письмі вставні слова та вставні сполучення слів ми виділяємо комами з обох боків. Сьогодні на уроці ми розглянули такі групи вставних слів і словосполучень. Перша група – виражають упевненість-невпевненість. Друга група – виражають різні почуття – радість, жаль, тривогу тощо. Третя група – указують на джерело повідомлення. Четверта – указують на порядок викладу думок. І остання група – це слова вічливості. Насамкінець пропоную вам трішки пограти. Я називаю вставне слово, а ви визначаєте, яка це група. Слайд буде вашою підказкою. Готові? Кажуть. На щастя. Можливо. Напевно. На жаль. По-перше. Будь ласка. Наприклад. Певна річ. Молодці. Дякую. Вдома матимете більше часу, щоб опрацювати більш докладно вставні слова за вашим підручником з української мови. Незабаром пролунає дзвінок, тож слід записувати домашні завдання. Складіть 5 речень про погоду зі вставними словами різних груп. Свої речення публікуйте, звісно, це за бажанням, в мережі Instagram з хештегом «Українська онлайн 5 клас». Дякую вам за увагу, енергійного навчання і корисного відпочинку. До нових зустрічей!